Добрий вечір. В ефірі BBC News Україна. Я Марія Коренюк і сьогодні у випуску. Суд у справі Шеремета. Ми розповімо, що чекає на підозрюваних. Тріумф Бориса Джонсона на виборах у Британії. Ми пояснимо, що тепер буде з Брекзитом. І розкажемо, хто цього року виграв премію «Книга року BBC». Суд у Києві обрав запобіжний захід одному з п'яти фігурантів справи Шеремета. Медсестру та учасницю бойових дій на Донбасі Яну Дугар відправили під домашній арешт. Зараз суд вирішує, який запобіжний захід призначити основним підозрюваним лікарю Юлії Кузьменко та добровольцю Андрію Антоненку. Саме їм закидають закладання вибухівки в авто журналіста Павла Шеремета. За судовим засіданням стежить наш кореспондент В'ячеслав Шрамович. У нього спитаємо подробиці. Славо, добрий вечір. То що зараз відбувається у суді? Які аргументи висувають адвокати та прокуратура? Обоє засідань тривають вже 4-5 годин. В обох засіданнях було спроби відвести суддю Вовка, тому що захист вважає, що він не може об'єктивно розглядати ці справи. І от також в обох справах його не відвели. От щойно стало відомо, що по справі Андрія Антоненка суддя залишиться. Тож суддя буде обирати запобіжні заходи для обох, і для Кузьменка, і для Антоненка. Власне, прокурори не навели ні нових якихось свідчень, вони знову стоять на тому, що існувала злочинна група, яка хотіла дестабілізувати ситуацію в Україні і вбити Павла Шеремета, і те, що все ґрунтується на камерах спостереження. Захист обох фігурантів наполягає на тому, що вони не причетні до вбивства. Скажімо, Юлія Кузьменко каже, що вона взагалі не знала, хто такий Шеремет до дня його вбивства, і лише після вбивства, про яке дізналися з медіа, почитала, хто це був такий. А Андрій Антоненко каже, що навіть та людина, яка зображена на відео з камер спостереження, не схожа на нього. Він каже, от борода не така, подивіться на нього. Тому захист в обох випадках стоїть на тому, наполягає, що ситуація абсолютно сфабриковані, і вони не визнають свою вину і кажуть, що будуть боротися до останнього, що все це спрямовано якимось чином проти волонтерського руху, проти патріотів в такому плані. Слава, як на все це реагують колишні колеги Шеремета, журналісти, розслідувачі? Що вони кажуть? Цю позицію опублікувала головна редакторка «Української правди» Сігіль Мусаєва. Вона каже, що редакція вітає продовження слідства, однак залишається багато питань до того, що озвучили прокурори і поліцейські. Скажімо, перше, це замовники. Хто замовники, так і не назвали. Друге, це мотиви. Мотиви тих людей, яких затримали, чому вони хотіли вбити Павла Шеремета. І третє, найголовніше, що заявлена ціль, головна ціль цього вбивства – дестабілізувати ситуацію в Україні. От кому вона була потрібна? Скажімо, чому до такої мети дестабілізувати ситуацію були залучені волонтери і ветерани АТО, які апріорі якось мають бути зацікавлені в трохи в іншому. І це викликає питання у редакції «Української правди», і вони просять, щоб МВС і слідчі не маніпулювали в цій справі. І якщо після вчорашнього брифінгу і сьогоднішніх судових справ у когось з'явилася якась нова інформація, вони просять надати її редакції «Української правди». І також висловилась мати Павла Шеремета, Людмила, яка сказала, що, звичайно, що вона дуже хоче, щоб був якийсь прогрес у справі і щоб дізнатися правду. Однак Павла це вже не поверне, каже вона. І найголовніше, щоб через цю справу не постраждали невинуваті люди. Слава, дякую за ці подробиці. Це був наш кореспондент у Києві В'ячеслав Шрамович. І до інших тем.
Консерватори впевнено перемогли на парламентських виборах у Британії. Це означає, що Борис Джонсон залишається прем'єром, а на країну неминуче чекає Брекзит. Більше про це поговоримо з моєю колегою Анастасією Сорокою. Вона зараз біля резиденції голови уряду на Даунінг-стріт. Настю, вітаю. То чи означають результати голосування, що британці знову проголосували за Брекзит? Марія, ставлення британців до Брекзиту за останні 3,5 роки сильно змінилося, але попри те, що опитування показують, що якби референдум зараз відбувся знову про вихід Британії з ЄС, то британці би імовірно проголосували проти нього. Але попри це, в суспільство тут поважає ось те волевиявлення 16-го року, по-перше, а по-друге, за 3,5 роки британці настільки сильно втомилися від ситуації невизначеності і хаосу, який відбувався у британській політиці за цей час, що, в принципі, так на цих виборах головним питанням було бути чи не бути Брекзиту. Одні партії, лейбористи і ліберальні демократи, йшли на них із обіцянкою, якщо не нового референдуму, то бодай нової угоди з ЄС. Ну, а консерватори на чолі з Борисом Джонсоном обіцяли нарешті таки завершити Брекзит. І відповідь суспільства була доволі однозначною. Борис Джонсон із консервативною партією отримали абсолютну більшість місць у парламенті, у новому парламенті 365 місць із 650. Борис Джонсон, виступаючи ось тут на Даунінг-стріт кілька годин тому, назвав свій новий уряд народним і ось що ще сказав, звертаючись до британців. Thank you for the trust you have placed. Дякую вам за довіру, яку ви виявили до нас і до мене. Ми невтомно працюватимемо, щоб виправдати вашу довіру і виконати ваші пріоритети в парламенті, який буде задля вас. Звісно, не всі раді його перемозі. Тут під Даунінг-стріт зібралися протестувальники, прихильники лейбористів, ліві, противники Брекзиту. Лейбористи, до речі, головні опозиціонери, головні супротивники консерваторів на цих виборах показали найгірший результат за останні 100 років. Настю, а що буде відбуватися далі? Чи затягнеться розлучення Британії та ЄС? Далі, як обіцяв Борис Джонсон, він уже формує новий уряд. В понеділок парламент новий перейде до Вестмінстера, і першим його завданням буде ратифікувати, затвердити угоду, яку Борис Джонсон уклав із Брюсселем у жовтні про умови виходу Британії із Євросоюзу. Після цього буде один рік перехідного періоду. Британія ухвалюватиме, укладатиме нові домовленості про те, якими будуть її стосунки з країнами, коли вже Брекзит остаточно відбудеться. І 21 грудня наступного року Британія остаточно вийде із Євросоюзу. Ще одна проблема, яка може виникнути після цих виборів, буде Шотландія. Шотландські націоналісти здобули велику підтримку, і шотландські політики обіцяють, що вони проведуть новий референдум про відокремлення Шотландії від Сполученого Королівства, хоча для цього їм потрібен дозвіл Лондона, а Джонсон поки говорив, що цього робити не збирається. Марія. Настю, дякую за цю інформацію. Це була Анастасія Сорока. Книгу року BBC став роман «Доця» Тамари Горіха-Зерня. Його обрали з-поміж 24 видань. Журі також назвало імена переможців у номінаціях «Дитяча книга року» та «Есеїстика». Усі автори отримали по 1000 фунтів нагороди. На церемонії була Мирослава Пеца. Вперше церемонія нагородження літературної премії «Книга року BBC» відбувалася у мистецькому арсеналі. І цей простір надавав особливого настрою дійству. Кращим подарунком цього року, який нам зробили наші письменники, вони подали на конкурс неймовірну кількість дуже гарних книжок. От справді, я не пам'ятаю такого довгого списку, який у нас був цього року. І мені дуже приємно, що кількість за ці 15 років, які існує наша премія, я просто згадую, як вона починалася і яка вона зараз, я пишаюся тим, я пишаюся не тільки нашою премією, я пишаюся загалом українською літературою, яка так росте, розвивається. І ось на 15-й рік у нас аж 3 номінації, починали ми з однієї. Найкращою дитячою книгою року BBC стали фантастичні «Сапієнси» Володимира Арєнєва.
За письменника нагороду приймала його дружина та ілюстраторка. Перемогу в номінації «Есеїстика» виборов живий класик української літератури Тарас Прохасько і його серії есеїв «Так, але». Про красу у кожній миті, про поезію повсякденності й побуту. Я відчуваю потрійну або почетвірну радість, бо я довіряю BBC, відчуваю радість за них. Я дуже вболіваю за те, щоб есеїстика була також відзначена, представлена і втягнута у цей книжковий процес, у книжковий ринок, який вже стає щораз кращим в Україні. Ну і я радію, що те, що я робив, виявилося комусь потрібним. У головній номінації власне книги року BBC перемогла доця. Її авторка Тамара Горіха-Зерня написала твір про конфлікт на Донбасі очима української волонтерки, що живе в Донецьку. Це твір про втрати, кров та він, але й про надію. Перемогу на премію письменниця присвятила людям, які лишилися по той бік лінії дотику. Я дякую нашим українкам і українцям, які боролися з самого початку, з першого року війни і не припиняють боротися досі. Вони там є, вони тут серед нас, вони там в окупації, вони чекають Україну. І я впевнена, що оця номінація, ця перемога для них буде величезним підбадьорюючим фактором. І вони зрозуміють і відчують, що їхній голос почутий, що ми їх не забули, вони нас не забули. Ми є Україна і вони разом з нами, розумієте? Ті величезні випробування, які пройшли ці люди і через які вони ще пройдуть, вони не даремні. І жоден із них не забутий і не мине марно. Переможець у кожній категорії книги року BBC отримує 1000 фунтів стерлінгів у гривневому еквіваленті. Яка може засмутити тільки... Дещо незвичне зі світу технологій. У Лондоні почали оцифровувати кладовища. У себе відвідувачам було легше там орієнтуватись. Перше в експерименті – Гайгетський цвинтар. Це місце поховання сотень відомих людей. Гайгетський цвинтар відомий в усьому світі, хоча тут поховані не лише знаменитості. Серед дерев і чагарників – тисячі порослих плющем надгробних плит, яких давно вже не було видно. Зараз багато надгробків ретельно очистили. І не лише, щоб захистити від гниття, але й для того, щоб їх можна було відобразити у цифровому вигляді. І ось так це роблять. Ні, це не привид, це Піт. У його рюкзаку лазери, які роблять 300 тисяч вимірювань на секунду, а 5 камер постійно знімають фото і завантажують інформацію в інтернет. За останній рік Тім та його команда нанесли на карту більше половини кладовища. І новою системою уже користуються. Ця жінка завітала, щоб дізнатися, чи знайшли поховання її родичів. Могилу знайшли і тепер йдуть до неї. Ця технологія дозволяє робити це таким чином, що неможливо було за старих записів на папері. Попереду очищення і картографування всієї території кладовища, яка охоплює 7 гектарів і де є понад 50 тисяч надгробків. І це все на сьогодні. Більше інформації на сайті bbc.ua та на наших сторінках у соцмережах. А всі випуски програми є на нашому каналі у Ютубі. Дякую, що дивились, і гарних вихідних! Thank you.